Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій від вибухів стіні, коли зубили зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Лилась в пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ, не білий вже, а чорний. Вогненна ніч присвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це було вже ні зайчиком, ні вовком, кривавий світловулена зоря, а я писала манну осколком великі букви щойно з букваря. Мені б ще гратись в пізмурки і в класи, в коски літать на крилах палітур, а я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила в притул. О перший біг тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи нині мою зробиться душа. Душа в словах, як море в перископі, і спомін той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш написаний в окопі, він друкувався просто на землі.